Треба допомагати Україні. Ми стоїмо з плакатами, показуємо ним, махаємо. І така можливість може остановитися, можуть не остановитися. Сьогодні ми стали роботою, нам одразу машини зупинилися, 3 дали гроші. Українська армія дала такий прокат, такий прапор України. 72-га бригада. Ложи давай. Добрий день. Дякую. Гарного дня. Давайте. 100 гривень. Їде. Їде. З двох сторон. Давай. Для української армії треба було збирати, тому що я хотів, війна закінчилась побистріше, треба заробляти гроші. 24 тисячі відправили. Уже. Збираємо гроші на ЗСУ. Тут написано на ЗСУ і ще де на ЗСУ. Мій брат стояв з маленьким прапором, махав, йому зупинилась гуманітарка, дала йому 200 гривень. Ми подумали, що можна так заробляти. Так. Ми зробили ці плакати і заробляємо гроші вже. Ми знайшли картонки, з папою, з Андрієм намалювали просто. Це було легко, але як важливо. Почнемо з того, що я була в селі, ми виїхали під Вінницю, і я бачила фотографії, що вони збирають на ЗСУ. Я думаю, круто, була б в мене можливість, я б з ними стояла. Потім, коли в мене з'явилась змога, я приїхала в Бородянку, і ми на слідуючий день прийшли до них. І я вирішила з ними стояти. Так якось вийшло. Потім почала плакати робити і допомагати. Так у мене двоє, а бажання виникло, напевно, від футболу. Бо кожен матч, який вони грають і який, наприклад, ми дивимося, все починається з гімна України. Це, я думаю, це від цього в основному. Може і від нас, від батьків трохи щось є. Перекидаємо гроші, поки тільки так, більш ніяк не виходить.
воювати, можна сказати, не вміємо. А хоча б таким чином, яким можемо, тим допомагаємо. Я не скажу откуда бажання, але і приїхав з Вінницької області, він після того, як наші війська відбили Бородянку, і почав просто прапорцем маленьким махати. Люди просто сигналили і радувалися, і йому це подобалось. І я скажу, що казав мій син, що дали йому гроші на мороженое. І так ми посиділи, кажу, може так будеш збирати? Він каже, да, я згоден. І от вже такі тиждень третій, мабуть, стоїть, вже збирає. Ми 4 дні ночі пересиділи і далі вже не змогли. Тому що, я ж кажу, всіх в окна повилітали, світла вже не було. Газ ще був, а світла і окон вже не було. Так що прийшлось вибирати. Танків окупантів. Я тут другий день сижу і війни, і вибух чую. Було дуже зложно, було багато танків, і сюди їздили, сюди їхали. Центр нам стріляли, із огорода стріляли нам. Було зложно тут, 4 дня сиділи тільки і втікали. Не було наших військових, значить не було вже України.